Мета нашого вегетаріанського клубу якраз і заключається в тому, щоб об'єднати всіх вегетаріанців Ужгорода та по можливості не тільки Ужгорода, Мукачева, Чопа, Рахова, тобто всього Закарпаття, щоб вони могли разом відпочити, обмінятися досвідом, рецептами, якимись відомими своїми історіями, цікавинками. І, власне, цей об'єднуючий елемент, він дуже сприяє тому, щоб пропагувати вегетаріанство як норму життя, а не як якусь дієту чи якийсь невідомий сектантський захист. Насправді ви бачите, що тут відбувається багато заходів, які спрямовані на пропаганду, популяризацію здорового способу життя, а власне об'єднання всіх вегетаріанців. Так, це ми робимо спільну художню роботу, яка не буде обмежуватися тільки символічним прапором. До нас приїжджає з Іршавщини художник Петро Рязка, який теж планує зробити перформанс з учасниками вег-клубу. І дуже має бути багато різних цікавинок, як від приготування спільної їжі до концертів. Тільки що ви чули кришнаїтів, зараз будуть наші музиканти, які абсолютно не пов'язані з якоюсь релігійною організацією. Так, вони просто творчі люди і хочуть поділитися своїми творчими здобутками з нами. Також ми чули музику, яка лунає з кав'ярні. Це музика теж спеціалізована, її підбирали. Це Мобі, Стінг, інші музиканти, які теж підтримують вегетаріанство. Вони грають, ну, не просто так. І багато різних розважальних програм. Це від фрізбі до волейболу, можливості покупатися. Я сподіваюся, що навіть ці лекції, своєрідні дискусії ще продовжаться зараз біля цікавих таких розваг, ще буде фаєр-шоу, тому є на що подивитися, є що глянути, і дуже приємно, що такі моменти можна об'єднатися і поділитися своїми спогадами. Насправді ми вважаємо, що такий вегетаріанський клуб, він більш потрібен для початкуючих, для людей, які вміють вже зробити правильні висновки, але їм ще, можливо, потрібна допомога щодо якихось рекомендацій харчування чи стабілізації якихось інших речей, стосунків з батьками, з рідними чи просто з коханими людьми. Тому такі речі, де є однодумці, вони завжди важливі. І ми плануємо надалі проводити ці масові заходи, можливо, більш герметично, закрито в клубному форматі, можливо, в іншому. Ми побачимо, зберемо відгуки, у нас є анкетки, які ходять по руках, і, відповідно, зауваження, всі ми побажання врахуємо, спробуємо зробити так, щоб було цікаво якомога більшій кількості людей, які сьогодні нас відвідали і планують нас відвідувати в наступному разі. Ми робили вже окремі дискусії по веганству в форматі екоклубу. Зараз ми збираємось зробити в вегетаріанському клубі теж окремі такі ніби лекції, дискусії, де б воно виокремлювалося саме в такому форматі. Можливо, буде цілий вечір присвячений якимось роликам, переглядам таких цікавих кінокартин, які перев'язані тематикою до вегетаріанства. Тому насправді є куди розвиватися, є про що думати. Я думаю, спільні речі – це завжди приємно, ніж коли щось роз'єднує людей і твариться.